Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про Францію і про роман «Червоне і чорне», який зробив всесвітньо відомим письменника Фредеріка Стендаля. До речі, справжнє його ім'я – Анрі Марі Бейль. Саме під таким іменем він вступив в армію Наполеона, коли йому було 17 років. За часів Стендаля багато молодих людей ідеалізували Наполеона і хотіли бути схожими на нього. Анрі Марі Бейль брав участь у поході Наполеона в Росію 1812 року. Разом із наполеонівською армією він зазнав жахи поразки і зимового відступу із Росії. Наполеоном захоплювався і герой роману Стендаля Жюльєн Сорель. Жюльєн Сорель, син селянина, прагнув пробитися у житті і зробити гарну кар'єру. Зростаючи серед грубих і неосвічених людей, Жюльєн Сорель вже з юних літ вирізнявся надзвичайною обдарованістю і великим бажанням досягти високої мети. Він жив думками про Наполеона, котрий зумів завоювати половину Європи. Жюльєн Сорель теж прагнув здійснити щось визначне і героїчне у житті, але прагматичне суспільство не давало йому ніяких шансів стати великим. У той час усе визначали гроші, влада і титули. Жюльєн Сорель знайшов підтримку в абата Шелана, який порекомендував його меру Вер'єра пану Дереналю як гувернера для дітей. Пан Дереналь приймає Жюльєна Сореля у свій дім, а точніше вважає його гарним надбанням, фактично купляючи його у його батька, старого Сореля. Жюльєн Сорель дуже страждає не тільки через відсутність грошей, але й через своє принижене становище. Він розуміє, що людині без грошей і звання важко пробитися в суспільстві. Та все ж таки герой не відступає від своїх чистолюбних планів. Крок за кроком він завойовує повагу з боку пана Дереналя і всіх мешканців його будинку. Несподівано пані Дереналь виявила симпатію до здібного юнака і між ними спалахнула палка пристрасть. До речі, чи знаєте ви, що Стендаль написав не тільки роман «Червоне і чорне», але написав також і трактат про кохання. Він вважав, що є різні види кохання. Кохання, як нездоланна пристрасть, кохання – розвага, відповідно до світських звичаїв, фізичне кохання, засноване на інстинктах, і ще кохання – марнославство, коли чоловік тішить своє самолюбство, володіючи гарною жінкою, як коштовною річчю або добрим конем. Про зародження кохання Стендаль писав, що воно має кілька етапів – захоплення, потім думка про насолоду, надія, поступове наближення до об'єкту кохання. Перша – кристалізація кохання, тобто пошук чеснот в об'єкті поклоніння. Потім сумніви і друга – кристалізація кохання, усвідомлення того, що вона або він мене кохає. Жінкою не може керувати звичка до поміркованості. Натомість чоловіки, хоча інколи віддаються пристрасті, мають більше розуму і розважливості у любовних справах. Так писав Стендаль. Отже, в романі «Червоне і чорне» Стендаль показав різні етапи кохання, яке по-новому відкрило Жюльєну Сорелю цілий світ. Спочатку він сприймає кохання як битву, воєнну кампанію в боротьбі із такими пихатими багатіями, як пан Дереналь. Але поступово він віддається любовним почуттям з усією щирістю і силою своєї молодості. Однак Жюльєнові Сорелю і Луїзі Дереналь не судилося бути щасливими. Внаслідок суспільного осуду і порушення церковних законів Жюльєн Сорель змушений полишити дім пана Дереналя і виїхати на навчання у семінарію у Безансон. Семінаристи, за спостереженнями Жюльєна, переймалися не стільки служінням Богові, скільки прагненням отримати гарні парафії і розбагатіти. Герой не поділяє їхніх тваринних інстинктів, брутальних розваг, пласких розмов. Жюльєн зробив для себе висновок, що чим більше він знає і мислить, тим більше заздрісних ворогів у нього з'являється. Тож Жюльєн продовжує відшліфовувати вміння лицемірити, яке він почав опановувати ще у Вер'єрі. Щасливий збіг обставин і підтримка абата Пірара привели Жюльєна Сореля у будинок маркіза де ла Моля, представника столичної верхівки і державного діяча. Там герой, який постійно вчиться, тепер направляє всі свої зусилля на опанування мистецтвом жити у Парижі. Тобто гарно одягатися, мати вишукані манери, вести світський спосіб життя. Жюльєн усвідомлює, що він має набагато більше розуму і здібностей.
Проте його низьке походження і відсутність грошей не дають йому змоги посісти гідне місце у суспільстві. У домі пана де ла Моля Жюльєн зустрічає нове кохання – Матильду, дочку господаря. У момент найбільшого щастя для героя, коли Матильда готова взяти з ним шлюб, а її батько навіть добився для нього посади поручика і навіть надав грошову ренту, пан де ла Моль отримав лист від пані де Реналь, в якому вона обвинувачує Жюльєна у використанні жінок із вищого світу для досягнення марнославних планів. Жюльєн розуміє, що руйнується все, до чого він так довго йшов у житті, і до чого він доклав так багато зусиль. У розпачі він вирушає у Вер'єр і стріляє у пані де Реналь у церкві. Незважаючи на те, що пані де Реналь не загинула і навіть пробачила героя, на Жюльєна Сореля чекає смертна кара. Обидві жінки, Матильда де ла Моль, яка чекає дитину від Жюльєна, і пані де Реналь, яка кохала його понад усе, прагнуть врятувати героя, та він відмовляється від апеляції, ніби шукаючи смерті. Чому? Можливо, тому, що його кар'єра, до якої він так довго і важко йшов, остаточно зруйнована. Можливо, в нього не залишилося ніяких сил для боротьби із суспільством, в якому він так і не зміг стати героєм. А можливо, тому, що жити в приниженому становищі, приземленим життям, він не в змозі. У своєму заключному слові на суді Жюльєн Сорель визнає свою провину – замах на вбивство. Але водночас він звинувачує суспільство, яке убиває усе людське і талановите. Доля Жюльєна Сореля була трагічною. Йому, людині виняткових здібностей, не знайшлося місця в буржуазному суспільстві, де романтичні герої були непотрібні. А чи є нині такі герої, як Жюльєн Сорель? І які вони? Наші герої. Читайте і думайте разом із найкращими книжками світу. Побачимось!